Ну, вообще, Российская Федерация, она заинтересована в нормандском формате? Абсолютно ні. І от Карина сказала, мені здається, ключову фразу. Якщо Росія погодиться, розумієте, якщо такий буде підхід у наших західних партнерів, то це безперспективно, це безкінечно. Росія не погодиться, тому що вона не збиралася робити всі ці акти агресії для того, щоб потім погоджуватися. Вона від самого початку собі поставила за мету дестабілізацію України, її знищення і таке інше. Для чого їй погоджуватися? Давайте поставимо питання іншим чином. Є якісь для неї аргументи, чому вона повинна від цього відмовитися? Ні, нема. Хорошо. Сьогодні те, що відбувається, вона сприймає як просто заохочення до наступних актів Хорошо, агресії. а что может заставить Российскую Федерацию вернуться в правовое поле и принять участие в нормандском формате и каким-то образом заставить урегулировать весь конфликт? Це ясно, як чистий аркуш паперу. Це дуже жорсткі, серйозні, всеохоплюючі, системні, і далі можна продовжити скільки завгодно санкції, які змусять Росію зрозуміти, що ця політика їй дуже шкодить. Допоки при всіх мінусах цієї, я би так сказав, м'якої санкційної політики, Путін з цим може жити. Бачите, він їздить на мотоциклах, катається чи кудись там з пташками літає. В Криму, да. Там якісь там амфори йому підсовують, він їх начебто з дна піднімає. Йому добре. Він не відчуває, що ця система санкцій йому справді додає проблем. От коли проблеми з'являться, от тоді, повірте, він не буде їздити на мотоциклі.